Вшанування святого Миколая, архієпископа Мірлікійського, належить до найвизначніших свят християнської церкви. Його люблять і вшановують на Заході та Сході. З особливим нетерпінням чекають на День пам'яті святителя діти, бо для них то означає веселе свято і подарунки. У нас зараз дві школи. Школа до 15 років – це дитяча і молодіжна від 16 років. Закінчуючи дитячу школу, діти йдуть в дорослу, а потім в дорослій школі обов'язково кожний із дітей є помічником викладача або вихователя. І тому старша група, діти молодіжки, вони завжди самі пропонують створити якийсь невеличкий чи концерт, чи святкування, сценарій поздоровлення діточок із святом святителя Миколая. Святий Миколай, він же ж завжди чинив добро, і тому от у нас іде через всю школу таке милосердя, доброта і любов, і взаємодопомога. Тобто ми завжди вчимо наших дітей, що повинні ми допомагати один одному. І не тільки тут, в недільній школі, але і за межами храму, і, скажімо, якщо це потрібно в школі, якщо це потрібно на вулиці, якщо це потрібно ще десь, де-інде, то обов'язково ми маємо допомагати. На Житомирщині і в Україні День Святого Миколая є значним веселим святом. А в багатьох містах і селах цього дня припадає храмове свято. Історія свідчить, народився хлопчик у багатій сім'ї і виріс доброю і чуйною до чужої біди дитиною. Доброго покровителя і мудрого наставника, передусім для дітвори, у привітній камерній залі Свято-Михайлівського кафедрального собору міста Житомира вшановували учні духовної дитячої недільної школи зі своїми вчителями та наставниками. Святий Миколай – це дуже велике свято для нас особисто, так як ми християни. І дуже вшановується свято у нас на Україні. 19 грудня хлопці, один з яких переодягнений в Миколая, йдуть дворами та співають пісню «Ой, хто-хто Миколая любить» та роздають діткам цукерочки. А неслухняним залишають різочки як пересторогу на майбутнє. І є таке ще повір'я, що чутно дзвони, сріблясті дзвоники, і кажуть, що це святий Миколай на санчатах їде. Найбільше в світі щастя – це робити добро. Тому я хочу розповісти про життя святого Миколая ще з самого дитинства. Колись давно в одній заможній родині ріс маленький хлопчик – Миколай. Він був дуже добрим, тихим та чуйним хлопчиком. Горнувся до бідних та нужденних, робив добро, не чекаючи на подяку та славу. І щиро молився і просив у Господа миру, добра та милосердя. Коли хлопчик виріс, померли його батьки. Він продав маєток і всі гроші роздав бідним, а сам став священником. Своїми молитвами зцілював та охороняв від напастей. Був покровителем подорожніх у путі, а також усіх тварин, диких та свійських. І всім серцем любив кожну дитину і хотів подарувати кожному, бодай, крапельку своєї любові. Цього свята чекають всі, і дорослі, і діти. Чекають, коли він прийде і принесе свої чудові подарунки. Особисто ви вірите в святого Миколая? Ну, звичайно, в цьому житті треба в щось вірити для того, щоб було цікавіше жити. Всіх гостей доброзичливо привітав настоятель храму митрофорний протоієрей Богдан Бойко. Молодь недільної школи підготувала до свята гарну концертну програму з піснями про святого Миколая, віршами та розповідями. Родзинкою свята стала імпровізована казочка у виконанні маленьких акторів. Взагалі і для дитини, і для дорослої людини, молодої свідомої людини, яка хоче робити добро, і це добро можна робити в повсякденному житті, і в будні, і свята, що і робить наша молодіжка при храмі. І, звичайно, коли приходить свято святого Миколая, коли кожна дитинка чекає на добро, на подаруночки, ми не могли бути осторонь цього. І, звичайно, щоб зробити добро, ми після навчання вони трошки збиралися, написали сценарій, організували ігри для діток. І сьогодні запросили молодшеньких із недільної школи, яких є тут дуже багато, сьогодні більше 100 чоловік на нашому святі було. Ми їх запросили для того, щоб подарувати радість, настрою веселого.
Молодь показала гарний приклад, як можна чинити добро, нести радість та виховувати любов до ближніх і оточуючих себе людей. Та й саме свято Миколая з давнини слугувало для дітвори своєрідним звітом про свої вчинки, навчання і здобутки. Діти вірять в існування доброго захисника, чекають на його прихід і подаруночки. За традиції, як годиться, святий Миколай послухав виступи дітей, похвалив їх і нагородив. Ой, хто? Час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Я знаю, що для Миколай їде на санчатах до добрих діток. Він добрим діткам він приносить подарунки, а не добрим, а поганим різочки рожить під подушечки. Я знаю про Миколая, що він був хорошою людиною, що він був дуже багатий і всі свої гроші роздавав бідним і всім допомагав. До тебе сьогодні святий Миколай завітав? Так. Да. Не тільки діточки, а й дорослі вірять у милосердя і творіння чудес Миколая. Ісцеляє всяку невзгоду, от, і в тяжелу минуту він завжди, як його попросити і руку протягнути, завжди поможе. Чудотворець наш. Піднесені та патетичні у Свято-Михайлівському кафедральному соборі відбулись і божественні літургії, по закінченні яких дітей вітали солодощами. Святитель Миколай, він любив людей, він допомагав людям. І воно нас надихає наслідувати святителя Миколая, допомагати людям, любити їх так, як це робив Господь наш Ісус Христос. І виявом, скажімо, такої великої любові нашої громади є те, що громада зібралась такі невеличкі подаруночки, увагу нашим дітям і прихожанам, і роздаємо сьогодні подаруночки, роздаємо сьогодні, як святитель Миколай колись допоміг бідній сім'ї, так і ми сьогодні закликаємо всіх помагати один одному і роздаємо подаруночки дітям, роздаємо сьогодні подаруночки дорослим. Чому? Бо ми маємо наслідувати святителя Миколая. І дуже важливо, що цей великий день ми знову згадуємо, що ми християни. А що, яка ціль християнина? Це взаємодопомога, взаємопідтримка, це молитва один за одного. І найбільше вияв любові – це якраз і є те, що ми любимо, допомагаємо, підтримуємо і благословляємо цей весь світ. І працюємо над собою для того, щоб мінятися і ніколи не думати і не робити нічого поганого іншим. Золота срібна різка цьогоріч від Миколая не дісталась нікому. Житомирщина чекала і зустріла достойно святого чудотворця, що загостив до нашого краю, промовляючи: «Святителю Миколаю, помагай в потребі! Покровителю святіший на землі і в небі! Ти славний є в чудах многих по нашій країні! Тебе славим, прославляєм торжественно нині! Будь помічником ласкавим, святий чудотворче! Хорони нас від всяких бід, ласкавіший Отче!»